Івано-Франківську завершили капітальний ремонт дорожнього полотна на вулиці, яка не бачила ремонту понад 30 років. На Йосипа Сліпого тепер новенький асфальт та бруковані доріжки. Із цієї нагоди у мікрорайоні провели свято української родини. Дана вулиця була десятки років в занедбаному стані. Партія «Свобода» добилася ремонту даної вулиці, асфальтування і брукування. Ремонту тут чекали не один десяток років. Місцеві жителі кажуть, болото і ями тепер вже в минулому. Це була страшна дорога, це одні колдобини. Зараз дорога прекрасна. І Трускавецька, і 8 березня зробили дорогу дуже гарно. Вулицю зробили дуже гарно, порівняно з тим, яка вона була пару років тому, що ні прийти, ні приїхати, то зараз... Майже 30 років, ми вже 32 роки доживемо, ще вулиці такої не було. Тільки цього року зробили цю вулицю. Це були такі ямочні ремонти, то навіть не було. Постійно вода була, не було дороги, ні тротуарів, нічого не було. Це честь і хвала Свободі. До ремонту цієї вулиці, як і до інших у місті, підійшли комплексно, говорить очільник міської «Свободи» Руслан Марцінків. Усі роботи проводилися у нічний час. Паралельно із дорогою робили тротуари з бруківкою. Це була одна з найгірших доріг в місті Івано-Франківську. Багато було звернень від мешканців. І все-таки спільними зусиллями нашої фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в міській раді вдалося відремонтувати цю дорогу. Роботи відбувалися в нічний час. Зроблена не тільки дорога, а також і тротуари, щоб було зручно і пішоходам йти по цій вулиці. Зроблена розмітка. Також в цьому районі, ви знаєте, окрім дороги Йосифа Сліпого, зроблена вулиця Киселевської, вулиця Сагайдачного з продовженням до вулиці Деповської. Тобто ми підійшли системно до цього мікрорайону. Вірю в те, що наступними будуть маленькі вулички, бічні, які є в цьому районі. Ми зробили найголовніші вулиці в цьому районі, але ще є потреба дрібних вулиць. І крок за кроком будемо робити так, щоб Франківськ був комфортний для проживання нас, наших дітей, наших батьків. Як відомо, ремонт вулиці Йосипа Сліпого, а ще Сагайдачного, Деповської та Киселевської дозволять ввести в дію малу об'їзну дорогу загальною протяжністю понад 3 кілометри. Така внутрішня магістраль має суттєво розвантажити привокзальну частину міста, а також вулиці Галицьку та Васильянок.